Завтра, 6 травня, у програмі Ранок на Алтаві. Ви дізнаєтеся про сучасні напрямки у хореографічному мистецтві від керівників танцювальної сім'ї Спірід. Також дізнаєтеся, чим різноманітнити дозвілля своїх дітей Цікавою буде розмова з засновником знаменитого полтавського гурту Онейроїд. Ну і ще багато цікавого. Зокрема, разом із флористом зможете зробити справжній подарунок. Або ж для себе, або для когось із своїх рідних у вигляді квіткової композиції. Все це завтра, 6 травня, у ранковому випуску програми Ранок на Алтаві.